Друзі, рада вас вітати. Лише погляньте, яке круте, ніжне літнє плаття для дівчинки від бренду Сіадей. Дуже ніжний ось такий квітковий принт, надзвичайно м'який бавовняний матеріал в складі 100% бавовни, тому натуральний і підійде для спекотних літніх подорожок. Ось такі рукавчики, комфортний виріз головини і ззаді маємо вузочки для зручності при одяганні. Маємо додатково такий ще сфер фатини внизу, аби був такий пижний ефект. Це дуже класно, святково виглядає і бавовняна підкладка. Тому дуже м'яке та приємне до тіла іде це платтячко. Надзвичайно круте, його можна придбати на нашому сайті I Love Mommy. Перед покупками не забудьте заглянути у таблиці реальних замірів, аби вдало обрати розмір. Вдалого шопінгу!